Пораненим бійцям АТО, які перебувають в Чернівецькому військовому госпіталі, дарували новорічні ялинки. Вручення «Зелених красунь» відбулось у рамках конкурсу «Найкраще оформлення новорічної ялинки», в якому взяли участь учні 31 школи міста. Заступник начальника управління освіти Чернівецької міськради Галина Прокопик розповідає, що більшість ялинок відправили на схід України. Основна маса ялинок, така була умова, і діти всі дуже серйозно віднеслися до цієї справи, відправлені в зону АТО. А 10 ялиночок було прийнято рішення передати у військовий госпіталь нашим хлопцям, щоб їм теж було добре. За словами посадовця, в конкурсі могли взяти участь всі бажаючі. Основними вимогами до новорічних ялинок були іграшки, зроблені власноруч, і найголовніше так, аби могли витримати всі погодні умови. Учні 11 класу 14 школи розповідають, працювали над ялинкою не самі. До роботи, окрім них, долучались діти з 6 по 10 класи, а малеча займалася виготовленням листівок для вояків. Нам сказали, що ми зробили ялинку, і ми дуже хотіли, щоб в учасників АТО теж було свято. Щоб їм було приємно, щоб про них не забувають. Автори всіх 10 ялинок вручали свої роботи пораненим військовослужбовцям АТО, залишивши по зеленій красуні майже в кожній палаті. Іван Бочулинський, Василь Ставчанський, Чернівці, ТВ.